поєднати два покоління. Ось така бандура. Що це таке? Чувачі! Це ж бачиш, скільки коштує. О, коннект поколінь. Окей, я буду першим. Привіт, друзі, мене звати Льоша, і я ношу почесне звання внука. У мене є така фантастична бабуся, яку звати Лена, і зовсім нещодавно у нас з нею відбулася невеличка заруба. Я прийшов до неї на сирнички в суботу, пішов в комору, натрапив на дуже дивний предмет. Що це таке? Почала розказувати, що за допомогою цього предмету раніше робили закрутки. Я вирішив поєднати два покоління і зробити гаджет-батл. Бабуля мені розкаже про свої гаджети, які були в її фантастичні молодості. Ну, а я розкажу про свої гаджети, які є зараз у нашому фантастичному сучасному. Тихенько, не гад, вже ти. І не вони гади. Чувачі! Чувачі! Бабулю, я програв. А, ні, ти програла, я виграв. У мене камінь, в тебе ножиці. Ох. Я буду першим. Ось така бандура буде першою. Ти дивишся, для чого воно використовується. Почекай, що ж воно тут? Це щось типа пилісоса чи що? А, це підмітать! Правильно, це електровіник. Слухай, воно так важить. Кілограмів 5. От, наприклад, ти пішла получати субсидію. Тебе немає з 11 до 12 годину. За цю годину, поки тебе немає, поприбирав в квартирі, попідмитав. Сам все зробив. Без мене. Без тебе. Сам поприбирав, приїхав на докстанцію, ти приходиш вдома чисто. Ова. Красота. Давай, тепер твоя черга. Інтересно. Діставай зі своєї кравчучки, що в тебе є. Ще мій чоловік і дідусь. Оце що ти думаєш таке? Бачиш? І ой, да, так, і це масажор, древній. Ах! Воу! О! Як? А ну який масажор? Ну що ти говориш? Там який масажор? Оце тут зажимається сверло. Так. Так от, щоб отвір отой зробити. І отак. Фантастика. Сверлив, без сверлив, сверлив. Без електрики, да. Оце все вручну. Це можна... Ну це було надійно. А ценник робили зразу да, новіше. Оце ж бачиш, скільки коштує? 10 рублів. 10, да. Слухайте, але в інстаграмі лайків 30-50 збере. Окей, один-один. Я тобі показую ось таку штуку. Якась коробочка. Так. Отут. А, да. Штука електронна. Так, може, сюди треба говорити? Бабуля, це Power Bank. Power Bank? Раніше був в тебе стаціонарний телефон. Да. Зараз всі телефони стали смартфони, але коли вони сідають, ти під'єднуєшся сюди до цього Power Bank, і він живить твій смартфон. А, це як ото у розетку вилку вставляєш, так? Да? Так, да, це як маленький трансформатор. Маленький перенесний трансформатор такий. Давай, тепер твій гаджет. Так, ну ладно, доставай, що в тебе є. Давай я спробую на осліп. Віддати. А ну щупай. О, та це те свердло, якого не вистачало в тій дрелі, яку ти давала. Ні, воно схоже, але тільки це не воно. Портативне свердло. Так, точно. Штопор. Пляшки відкривати. Дивись, в мене є схожа штука. Дивися, от тобі нова версія. Тоже штопор 2020. Бабуль, це і знаєш? Воно входить туди. Це коннект поколінь. Коннект поколінь. Наступний девайс виглядає ось так. Девайс – це пристрій. Пристрій. Якийсь як ліхтарик чи що, щось таке на ліхтарик схоже. А тільки що воно не світить. А тут кнопочки часом нема. У всьому пристрої тільки одна кнопочка. Не можу прочитати. Пет-куба. Пет-куба. Ну, куба – це понятно, це куб. А пет – що це таке? А пет з англійською – це домашня тваринка. Кішка твоя, Маруська. Оце моя кішка? Ні. Ну, домашня тваринка твоя, кішка, Маруська. No. Англійською буде пет. Ця річ допомагає доглядати за домашніми улюбленцями. Ну, світи їм куди йти поночі чи ні? Ну, я думаю, вони самі розберуться, куди їм йти поночі. Цю штучку ставиш на сервант, і ти через цю камеру бачиш, чим займаються всі твої домашні улюбленці. Оце в телефоні?
Це Powerbank. Ні, ну я розумію. Да. В телефоні. Потім переключаєш режимчик, тут вмикається лазер, починає по квартирі бігати. Олексійчику, так це ж я можу і за тобою стежити. Потайки. Ти доставай прибор. Я достаю. Давай. Давай незвично. Давай. Що це таке? Клацає. А що тут намальовано? Цифри 23, читай, 5, 1, 2. Так. Слухай, це може типу розмір манікюра, який ти хочеш зробити? Ти захотів манікюр під номером 5. Чик. Та воно не видумляється. На чи, багато... наприклад, чи, почекай, троєчку. Захотів троєчку. Думай. На зажигалку схоже. А ну згадай, коли ми з тобою ходили в парк, я тобі морозиве купувала. Так це... Чим я? Монеточками. Монеточками. Бабуленька, я думаю, що це гаманець для пенсіонерів. Точно. Це початок органайзера. Все дуже органайзера. Все дуже організовано. Все робить всі процеси доступнішими, простішими і швидшими. На OLX можна гривень 100 виручити. Та диви. На OLX. А, він це на базарі чи інтернет-барахолка, так. Да. Та ну це 100, мало. 100 чи може навіть 150. Та ну це мало. А якщо я його натру? Якщо це... Дорожче буде. Бабуль, нічого ти вже з ним не зробиш. Епоха минула, понімаєш? Як пам'ять, зберігай. Ой, господи. Так, давай далі. Дякуємо, друзі, що додивилися це відео до кінця, не втекли дивитися, наприклад, Дудя. Чим закінчиться ця діджитал-заруба, ви дізнаєтеся у наступному відео. Тому підписуйтеся на наш з бабцею Оленою канал, ставте лайки, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, і коментуйте. Тому що, якщо не будете цього робити, бабці Олена сказала, що всім буде хана. Все, па-па!